Слава Україні! Вітання рідному Тернополю із українського Донбасу. На жаль, я не можу прийняти участь безпосередньо в цій експертній дискусії, але дуже дякую, що мене запросили, і хоча б в форматі відеоролика, відеозвернення, я хочу передати вам деякі свої думки по темі бандерівських читань, а саме філософії української перемоги. Слід зазначити, що ми живемо у дуже цікавий час, тому що наша боротьба за національне визволення, за утвердження нашої нації, за утвердження і розвиток нашої державності співпало з тим, що зараз в світі відбувається глобалізація, що відбувається, я б сказав, криза постмодерну, пошуки нових форматів взаємодії між людьми, взаємодії між державами і певної боротьби цивілізації. Власне кажучи, наша боротьба з Московією наклалася на глобальну боротьбу сил Заходу і сил, які називають себе ліберальними і демократичними, проти сил, які називають себе традиціоналістськими і фактично є авторитарними. І Україна стоїть в епіцентрі цієї боротьби. Фактично, вторгнення Путіна повномасштабне, яке розпочалося минулого року у лютому місяці, перевело цей конфлікт, який ще 13-го року існував в локальній стадії, на стадію глобальну. І нас безпосередньо постійно лякають і ядерними війнами, і Третьою світовою. І, зрештою, можна в цьому не сумніватися, що є сценарії, згідно яких воно може так і відбутися. Адже недавно відбулася техногенна катастрофа, це Каховська ГЕС, яка вражає своїми масштабами. І постійно йдуть розмови і про Запорізьку АЕС. Тому ми маємо в першу чергу, щоб спрогнозувати подальший розвиток подій і, скажімо так, відповісти на нашу візію тої перемоги і того розвитку України, яку вона має здійснити в майбутньому, відповісти на то питання, де ми зараз знаходимося і куди ми рухаємося. Слід зазначити, що основними гравцями у тій війні, яка зараз відбувається в Україні, є не Росія і не Україна. На жаль, так склалося, що фактично за нами стоїть блок західних держав, які нас повністю фінансують і утримують, і також забезпечують нашу оборону своєю зброєю. За Росією стоїть Китай. Я впевнений, що без мовчазної згоди і, можливо, навіть певного потурання зі сторони Китаю, Росія і режим Путіна, вони б не наважилися на вторгнення. Тобто Росія тут виконує роль такого собі першопрохідця. Перемога Росії в Україні могла би спричинити певний принцип доміно, коли багато авторитарних режимів і взагалі країн, які не задоволені домінуванням колективного Заходу і перед усім Америки, кинули би виклик цьому домінуванню. І, власне кажучи, це могло би мати дуже-дуже, скажімо так, своєрідні наслідки для планети Земля. Це, безумовно, би спричинило згортання глобалізації, перегляд таких структур, як ООН. І оця війна, яка відбувається зараз в Україні, таких війн на нашій планеті би стало набагато більше. Тому що є дуже багато конфліктів між державами, які з тим стримуються певними міжнародними коаліціями, що, зрештою, очолюються або так чи інакше мають вплив там Сполучені Штати Америки. Слід сказати наступне, що за минулих півтора роки ситуація в відношенні колективного Заходу до справ в Україні, вона не покращилася. Як було дві тенденції по відношенню до Росії, відповідно до нашої перемоги над Росією, так вони і залишилися. Власне кажучи, в американських еліт є два погляди на дану ситуацію. Тобто частина з них, вони не бажають повної поразки Росії. Відповідно, це ми можемо спостерігати і в тому, наскільки санкції є напівдієвими. Адже ми розуміємо, що Росія зараз отримує далі прибутки від торгівлі своїми ресурсами, і ці прибутки активно вкладаються в нові і нові виробництва зброї. Тобто є інформація, що Росія нарощує навіть виробництво зброї. Також
Постачання зброї Україні, воно є явно недостатньо. З одної сторони, нам говорять, що ми маємо здійснювати ефективний контрнаступ. З іншої сторони, самі ж західні журналісти, західні експерти говорять, що без авіації і без збільшення кількості тої наступальної зброї, яка нам вже надана, це буде вкрай важко, а може й неможливо. Називаються цифри, що такими темпами, як зараз ми контрнаступаємо, це може зайняти 16 років. Йдуть відверто розмови про заморозку конфлікту, працюють по кількох напрямках, знову ж таки, що ми є неефективні, різноманітні звинувачення нашої влади в корупції і також лякають ядерною війною зі сторони Путіна. Повертаємося. Отже, є перша тенденція, яка прослідковується в поглядах західної еліти. Це збереження Росії. Можливо, прихід до влади там Навального чи Мішустіна, будь-якого іншого уряду, який буде схильним відновити статус-кво з Заходом і працювати з Заходом. Відповідно, питання повернення наших територій і наші інтереси, вони в цьому контексті є другорядними, адже контроль над Росією, як над країною дружньою по відношенню до Заходу, або більше того, над країною партнерською, дає повний контроль насправді над Китаєм, адже за умов, коли зі всіх сторін Китай буде оточений країнами, які є до нього ворожі і на які має вплив Захід, він не буде продовжувати своєї експансії. Таким чином, інша тенденція, яка є меншою, слабкішою, і вона більше виглядає як залякування російських еліт, це тенденція, яка говорить про те, що, можливо, буде розвал Росії. Тобто Захід уже, принаймні, розглядає такий варіант. Позитивно тут що? Це те, що вже кілька разів в Європарламенті відбувалися виступи представників поневолених народів Росії. Це, зокрема, все ж таки підтримка таких питань, як Голодомор, визнання Голодомору геноцидом. Неодноразові заяви, зокрема, навіть таких політиків, як Макрон, який зараз готовий підтримувати вступ України в НАТО. Таким чином прослідковується така собі гра «добрий, злий, поліцейський», де російським елітам дається на вибір два варіанти розвитку подій. Власне кажучи, де тут українські еліти і де тут український вплив? А справа в тому, що оскільки ми повністю залежимо від Заходу, чим більше війна затягується, тим наш вплив, вплив українців буде меншати. Тому що проти нас працює економічна криза, яка несе глобальний характер і яка не пов'язана напряму з війною в Україні. Проти нас працюють серйозні медіа. Зокрема, можна розглянути варіанти, такі як підрив Північного потоку, де то українці звинувачуються, то безпосередньо йде мова навіть про те, що Залужний причетний до цих підривів. Це в серйозних американських ЗМІ висвітлюється. Хоча очевидно, що за цим в першу чергу стоїть Росія, яка просто хотіла зірвати контракти і заморозити Європу. Отаке подвійне ставлення. Але внаслідок чого воно виникло? Це ставлення виникло внаслідок того, що в Україні від самого початку незалежності панує кланово-олігархічна модель. Фактично, джерелом влади і сувереном в Україні є не народ, а клани олігархічні. Ці клани, вони контролюють економіку, вони контролюють засоби масової інформації. І ситуація під час війни, вона мало змінилася. Відповідно, Штати як лідер колективного Заходу і взагалі країни Заходу, які нам допомагають, вони не зацікавлені в тому, щоб, скажімо так, наші успіхи сприяли зміцненню цих кланів. Тому що в інтересах Заходу це інкорпорація України, але не інкорпорація наших кланів в свої структури. В ідеалі вони б, звичайно, хотіли показати історію успіху, як українці перемогли Путіна, як ми тут все зробили прекрасно, демократично, підняли економіку. Але вони не можуть це зробити за українців. Якщо українці перманентно від виборів до виборів вибирають кланово-олігархічних представників, ми маємо те, що маємо. Власне кажучи,
ми маємо парадоксальну ситуацію, адже ці самі олігархічні клани, вони б могли бути проукраїнськими, якби в них більше цінувалися, скажімо, українські інтереси, українська культура, українська ідентичність, українська економіка, розвиток українських державних інститутів. Цього всього немає. Навпаки, йде визиск держави, нехтування інтересами нації. А навіть під час війни, коли дуже багато людей перейшли на українську мову, сприйняли українську ідентичність, ми бачимо далі приклади того, як наслідок мовних питань і інших таких спекуляцій, суто для того, щоб на електоральному полі і в майбутньому на виборах здобути якісь бали, далі ми бачимо спекуляції і розділ країни. Тобто, зараз намітилась тенденція до заморозки війни. Про це говорять відверто. І знову ж таки, ці олігархічні клани, вони також готуються до виборів і готують нам представників на різних напрямках. Будуть націоналістичні олігархічні клани, будуть, скажімо так, російськомовно-українські олігархічні партії, будуть, можливо, традиційні там, ті, які вже представлені в парламенті. Але все, що їх об'єднує, всі ці партії, вони є кланово-олігархічні. Тобто кланово-олігархічна модель внаслідок цих виборів зберігається ще на один виборчий цикл. Що також є певним доказом того, що повної перемоги ми в найближчий час не здобудемо. Адже інтереси штатів, вони не детермінують чіткої перемоги України в 23-му, 24-му чи в 25-му році. Вона може відбутися і в 35-му році. В інтересах штатів це диверсифікація ролі, скажімо так, глобалізації, розвитку ліберальних інституцій, світової торгівлі, поширення транснаціональних західних корпорацій, яке вони диверсифіковують своїми партнерами. Тут і вигода диверсифіковується, і ризики диверсифіковуються. Ризики диверсифіковуються внаслідок посилення блоку НАТО і переозброєння партнерів штатів у Океанії, це Австралія переозброюється активно. На Далекому Сході це Японія і Південна Корея. Знову ж таки, це все традиційна американська політика. Безумовно, що єдиним варіантом для розвитку і подолання цієї ситуації є об'єднання і усвідомлення національно-патріотичними силами, передусім добровольцями, волонтерами, підприємцями-патріотами, науковцями-патріотами, ситуація, яка існує в державі, і спроба поєднати свої зусилля з зусиллями західних партнерів по зміні цієї кланово-олігархічної моделі. Кланово-олігархічна модель мішає не тільки, власне кажучи, українцям, населенню України. Вона мішає також західним партнерам, тому що вони з радістю би вкладали більші кошти в Україну, освоювали би наші ресурси, запустили би сюди транснаціональні корпорації, зробили би інфраструктуру, але вони не хочуть, щоб це зміцнювало ці клани олігархів. Тобто, оскільки ці олігархічні клани є реальною владою в Україні, з ними приходиться рахуватися і Заходу. Відповідно, ті речі, які могли б відбутися раніше у постачанні зброї, у вкладенні в Україні, в українських перемогах, вони відкладаються також внаслідок цього. Тобто тут поєднані і внутрішні, і зовнішні фактори. Безумовно, якби в Україні існувала серйозна політична сила, щось на кшталт народного руху по масштабах, яка б була представником інтересів, власне кажучи, української нації, це би дало змогу нам спробувати піти шляхом, яким пішла Польща, де економіку все ж таки забрали транснаціональні корпорації в значній мірі, але політика і влада зосередилися в руках польської нації. Хоча вона і проводиться в фарватері західних інтересів, але також має суттєву автономію. Я думаю, всі знають багато прикладів, коли поляки серйозно виступали за традиційні цінності
і за свої національні інтереси. Також є дуже перспективною темою – це унія Міжмор'я, де поєднання Києва і Варшави з долученням менших країн Східної Європи дало би змогу протистояти не тільки впливом Москви, але й, скажімо так, мати впливи на країни Західної Європи, які час від часу намагаються проводити більш незалежну від штатів політику. Ми вигідні штатам, наша перемога вигідна штатам. Питання об'єму і часу цієї перемоги. І це вже залежить більше від нас. Це є одна з основної думки, яку я би хотів вам донести. На завершення я б хотів також обговорити питання принципів побудови майбутньої України і тої ролі, яку Україна може прийняти в демонтажі і контролю над постросійським простором. Безумовно, що в разі, якби Україна і оце Міжмор'я були достатньо сильними, і в Росії відбувалися подальші процеси дезінтеграції, саме українська армія і саме сили наших партнерів, найближчих сусідів, могли би бути тими миротворцями, введення яких на територію постросійського простору би сприяло його пацифікації, денацифікації, демілітаризації і позбавленню ядерної зброї. Насправді в інтересах Америки це або контроль над російським ядерним арсеналом, або позбавлення Росії від цього ядерного арсеналу. Також, безумовно, в інтересах Америки це реформа ООН, позбавлення Росії статуса постійного члена Радбезу ООН. І все це можна здійснити завдяки Україні. Україна на даний час є ключовою країною в сучасній історії. Краще використання цього становища національно мислячою елітою відкривало би перед нами величезні перспективи, згідно з яких ми б могли перебрати на себе контроль над постросійським простором, в тому числі і освоєння ресурсів постросійського простору. Але для цього нам потрібна перемога національно-патріотичних сил, формування нової політичної культури, нової політичної еліти і союз із Заходом, щоб на Заході з нами рахувалися. Для цього потрібно працювати, об'єднуватися. І такі майданчики дискусійні, як бандерівське читання, в цьому контексті роблять дуже багато. Дякую вам за увагу. Вітання з українського Донбасу. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!